10 років тому російські окупанти провели в Криму незаконний референдум. 16 березня 2014 року кримців фактично під дулами автоматів змусили проголосувати за приєднання півострова до Росії. Спогади очевидців та що відбувається в Криму зараз, розповість Єлизавета Яковлєва. В Криму все ж таки це таке колоритне місто. Ти заїжджаєш одразу ці різноманітні аромати, да, щось там, ну не знаю, якась теплота така огортала тебе, коли ти там приїздив в Крим. А коли прийшла Росія, то вони стали одразу, ну ніби відбудовувати, скажімо так, наш Крим. Вони стали зрубати всі лісополоси по трасі, вони почали там зрізати всі оці кущики гарнесенькі, та, і будувати там свою автомагістраль, цю Тавріду їх. Колони зелених чоловічків, які поводилися на українському півострові, мов у себе вдома. Протести кримців під стінами парламенту. І врешті так званий референдум, який фактично став початком анексії Криму. Поки не було референдуму, все ще зберігалася оця надія, що от-от ці так звані зелені чоловічки, вони підуть з Криму і все якби налагодиться. Але ситуація ускладнювалася дедалі більше. Окупантам треба було чим швидше узаконити свої загарбницькі дії. Тоді й вирішили провести псевдореферендум. 27-го було прийнято рішення щодо проведення референдуму 25 травня. І об'єднати це разом з виборами президента України. Але пройшло буквально два дні, і Аксьонов, якого тоді вже призначили так званим головою Криму, Ради міністрів Криму, він оголосив, що референдум відбудеться 30 березня. Пройшло ще декілька днів, і 6 березня 2014 року вже зігнані депутати Верховної Ради Криму проголосували за 16 березня. Це важко було назвати добровільним волевиявленням, розповідає Наждія Аметова. Жінка добре пам'ятає події 10-річної давнини. Жила тоді в Сімферополі. Каже, 16 березня 2014 року склалося враження, ніби місто вимерло. Пам'ятаю, десь, можливо, була 3 година чи 2 година. Ми з подружкою вирішили піти в магазин. А вона, скажімо так, живе в центрі там мікрорайону, але в той день просто якось незвично, там було дуже мало людей. Це було таке, ну, тривожність, да, ми дуже переживали. І в принципі, це відчували, знаєте, Крим на якийсь певний момент став сірим. Наша героїня та її сім'я брати участь у псевдоголосуваннях відмовилася. Не пішли до виборчих дільниць і більшість кримських татар. Після того дня Наждія жила у Криму ще 3 роки. Звісно, що і в мене, і в моїх близьких було тотальне таке несприйняття. Але все ж таки ми обирали жити в себе вдома. І я так само вирішила, що я хочу залишатися в Криму, бо це мій дім, і ніхто насправді не може змусити мене їхати звідти. За 10 років окупації Росія перетворила колись квітучий курортний півострів частково на військову базу, а частково на катівню. Наждія згадує, 2017 року росіяни заарештували її батька. Він був активним учасником визвольного руху. Сфабрикували проти нього і проти його соратників і його друзів справу. Ми називаємо, ми впевнені, що вона за політичними мотивами, бо вони такі все ж таки активісти, вони ходили до судів незаконно ув'язнених кримських татар і, власне, підтримували їх. І щоб люди такі активні, та, скажімо так, були трохи тихішими, вони все ж таки робили ось такі акти затримання. За даними Меджлісу кримсько-татарського народу, в тюрмах півострова нині перебуває понад 200 політв'язнів. 2/3 з них – кримські татари. Але, певно, це число не було достатнім приводом для того, щоб увесь світ зрозумів. Росія – країна-терорист, припускає голова Меджлісу Рефат Чубаров. Усвідомили таке лише з початком повномасштабного вторгнення. По великому рахунку світ протрізвів. І тепер ми маємо максимальну консолідацію партнерів світової спільноти навколо України щодо відновлення її територіальної цілісності, включно з Кримом.
Тим часом наша героїня щиро сподівається, що прийде час і вона знову повернеться до рідного, вже українського Сімферополя. Поки я жива і поки ми тут будемо хотіти говорити і бажати, щоб Крим повернувся, слухайте, я не знаю навіть, як без цього. Як жити і думати, що ти, умовно, ніколи там не поїдеш в Крим. Я так не хочу думати. Крим обов'язково повернеться. Я обов'язково повернусь в Крим. І інших сценаріїв бути не може. Наждія каже, зараз в умовах великої війни надію на те, що Крим незабаром буде українським, підсилюють новини про успішні спецоперації наших спецслужб на території тимчасово окупованого півострова. Гурмо здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».